Як ви комплексно оціните першу частину сезону для «Динамо» від 1 до 10? Ми не попали в Єврокубки, це мінус. Ми боремося за перше місце, це плюс. Ну, якщо від 1 до 10, то на сімірку. На сімірку. От ви розповіли про трансфери, що куплять футболістів, а можливо розкажете, на кого там найбільший попит серед гравців «Динамо» зараз? Ну, ми не граємо в Єврокубках, тому мені дуже тяжко говорити, на кого попит. Попит тоді, коли в клуб приходить якась пропозиція. Поки що ми не маємо пропозиції. 1 січня відкриється трансферне вікно, ми побачимо.